5 березня почався обстріл Гуляйполя з нашої вулиці. На вулиці лягло дуже багато снарядів. Біля двору розірвалася міна, яка розбила вікна, двері, побила наш двір, хату, гараж. Плануємо поки жити не в Гуляйполі, поки тут цей кошмар буде продовжуватися. З 5 березня кожен день не було такого дня, щоб тут не обстрілювали, щоб не лунали вибухи, залпи. Ну, це дуже страшно. Просто людська психіка, не кожен може це витримати. Дуже багато пошкоджено будівель, дуже багато людських судів пошкоджено вже. Це тільки в нашому маленькому Гуляйполі. Другій годині дня вчора почалося. І почалося з вулиці Карла Маркса, там лягло декілька. А потім сюди перенеслось. За цими двома домами з городу спочатку лягло, спалило сіно нам. Ми думали, згорить уся вулиця. Нема ж нікого, води ж нема, світла нема. Нема чим тушити. Кидали землею, чорні як чорти були вчора. Посходилися, то 3 чоловіка залишилось тут на вулиці, ото кидали разом. Дивись, вікна повністю вибило все. Ну, де були слабенькі вікна, такі, ну, старенькі, з дерева, вони в самі перші дні випали. Добре видно все. Я ж кажу, в газончик прилетіло, склад розвалило, сіно згоріло в нього все, прес-підборщик згорів, ну, з трактора висипалося все на світі, там рядом ще один газон, він притіг, хотів його відремонтувати, ну, вже його посікло так, що, ну, решето. Артой долбят. Артиллерийские дуэли, да. Постоянно. Нам и в основном по гражданским. Если наши бьют точно по ним, то те бьют по гражданским. Вот, да, в принципе, поселение мирное, нас здесь очень маленькое количество именно в поселении. И они бьют по поселению, по мирным жителям. Потому что был ветер, и они под ветер грады запускали. А это и так дуже неточна зброя. Под ветер воно взагалі розлетілося по всьому селі. Тож прилетіло до нас у город. А наши не відповідали, тому що вітер могло теж знести колись. Тому вони дочекалися, вчора вітру не було, і у відповідь вже повними пакетами в них розрядилися, і вони вже після цього трошки замовкли з того боку. Трошки ми їх причесали. Наверное, вже, ну, довге время вони з нами всі, кормимо їх, я не знаю, там, ухажуємо за ними, вони ночують з нами, вони у нас як постові всі. При ракетах или при обстреле вони постійно нас прикривають, тобто бігуть вместе з нами. Такса, от, ну, вона ще испуганная. Она, кормим ее постоянно, но она хозяйская, хозяева, наверное, бросили или непонятно, но она прибилась к нам. У нас около 5 собак, там 4 котов, голубятня еще есть, кормим всех. Всі ждемо перемогу, тільки перемогу.